Нова ціна на газ у платіжках, перехід на електронну систему документації та додаткові гроші для батьків новонароджених. Це плани уряду на цей рік. Усі подробиці знає Лариса Зубенко. Головною темою сьогоднішнього засідання уряду стало обговорення ціни на газ. Кабмін ухвалив рішення не лише повернути колишню вартість палива, а й трохи її знизити. Крім того, тепер «Нафтогаз» зобов'язаний встановити лічильники тим українцям, хто досі їх не має. Компанія-монополіст має це зробити до 2020 року. У черзі приблизно 3 мільйони домогосподарств. В цьому середовищі газовому всі чомусь вважають, що треба наживатись на людях. А я вважаю, і мої колеги вважають по уряду. Ми проти категорично цього. Ми будемо захищати права людей і не давати нікому зловживати цими питаннями. Було 3,3 кубічних метра на людину. Чому має бути сьогодні людина платити 9 кубів? Ми ж розуміємо, що це втричі більше, ніж вони споживають. Тому я наголошую на тому, що ми повертаємося до норми. Була 3,3, буде 3,29. За прогнозами прем'єра, продовжаться зміни і в соціальному забезпеченні новонароджених. На засіданні анонсували новий проект «Є-малюк». Із ним батьки зможуть оформити більшість документів на дитину в електронному режимі. Нововведення, за словами Гройсмана, мінімізує корупційну складову. Ми запровадили в бюджеті 2019 року ще один важливий, на мій погляд, інструмент – це муніципальна няня. Тобто, якщо родина наймає офіційно для догляду за дитиною, то уряд компенсує 1600, трошки більше, гривень цієї заробітної плати, яку батьки сплачують няні. Відмовитися від паперових стосів та перевести максимальну кількість державних та соціальних документів в електронний варіант – теж в планах уряду. На рахунку Держагентства з питань електронного врядування запровадження 118 електронних послуг. Цього року перелік планують збільшити ще на 50. Той, хто не має доступу до інтернету, зможе звернутися до спеціальних офісів. Їх, як запевняють в уряді, облаштують у всіх регіонах. За 2018 рік рівень користування електронними послугами в Україні зріс більше ніж тричі. Постанова передбачає впровадження принципу «цифровий за замовченням». Відповідно до цього принципу, у всіх актах уряду пріоритетним буде надаватися саме електронний метод проходження процесу. Для цього нормативно-правові акти будуть проходити цифрову експертизу. З прийняттям постанови розпочнеться поступове якісне перетворення усієї нормативно-правової бази. Лариса Зубенко, Вадим Свиридонов. Подробиці. Телеканал «Інтер».